Цей будинок у селі Купіль Волочиського району півтора року тому придбала обласна влада для родини Журавльових. Вони – переселенці з Криму. Бабуся, мама і шестеро дітей. Старшому майже 20, молодший народився тут. Життя довелося розпочинати заново, але всі побутові проблеми в один день затьмарила біда. 23 листопада мати відправила 15-річного Давида в аптеку за ліками. Хворіли молодші. Хлопець сів на велосипед і поїхав. Проте назад вже не повернувся. Перезвонила аптекар, він не появлявся. Я розумію, що щось сталося, тому що не може Давид, він ніколи так не робив. Я збираюсь, бігу через озеро в аптеку, спрашиваю, там говорить, не появлявся. Через озеро там ще болото, виходить. Кладбище. Я по той стороні пробіжалась. Його, говорить, взагалі в той стороні не бачили. Не з'явився Давид вдома і до ночі перелякана мати звернулася до правоохоронців. Рідні ж вирішили. Юнак утік з дому, аби втілити в життя власні мрії. Кажуть, Давид мав різні здібності, особливо талант до музики. У Криму навчався грати на баяні, співав. Опинившись у селі на Хмельниччині, можливостей для цього вже не бачив. Додалися інші біди. Старший брат Михайло стверджує, місцеві поставилися до переселенців ворожу. Були навіть погрози. Каже, їдь туди, де звідки ти приїхав, бо нам москалів тут не треба. І каже, і свого брату так само попередь, ну, Давіда, що каже, щоб не ходив, так не дуже світився, бо ми москалів не дуже любимо тут. До побутових проблем і браку коштів незвичного сільського існування додалися ще й образи і знущання. Журавльові розповіли, Давида принижували і навіть били в школі. Два хлопці є такі, що його завжди обіжали. Ось цей малий, що називав його і приблуда, і бив його. Он, Давид би мог би його поймати. Але за ним стояв здоровий хлоп, який боксер. І він сказав, тільки Давид почав захищатися, той підходив і от як боксерську грушу лупив того Давида. У школі ж такі звинувачення заперечують. Навпаки, кажуть, це Давид має не товариський характер, а тому часто усамітнювався і мав проблеми у спілкуванні з однолітками. Чомусь він у всіх дітях бачить своїх ворогів. Можливо, та дитина не хотіла на нього щось сказати. І тут Давид вже приходить і жаліється директору, що, наприклад, хтось на нього наговорює. Приходить та дитина і каже, я нічого тобі не казав. От чомусь він настільки близько все сприймав, що це проти нього діти. У сільській раді ворожість до переселенців купільських селян також заперечили. Кажуть, родини Журавльових тут зустріли радо, допомагали меблювати хату, зносили продукти і речі. Проте минає час, а в багатодітній сім'ї життя на краще так і не змінюється. Сім'я шукає тільки допомогу, де б їм хтось надав би, а самі самостійно, хоча досить такі великі хлопці, дівчата, що могли би працювати, вони того не хотіли робити. Чи не вміють, чи не хочуть, а взагалі не було кому ними керувати в хаті, щоб вони хоча б елементарний порядок наводили. Через тиждень після зникнення дитини Віру Журавльову хтось почав шантажувати дзвінки і смс-повідомлення із недвозначним змістом. Платіть гроші і отримаєте свою дитину живою і здоровою. Позвонили, я услышала как бы плач Давида, що він плаче. І зв'язь така плохая була, приривалась. И потом уже поднял трубку этот человек, говорит, ну что, узнали своего сына? Теперь, Вера, давайте так договариваться. Вас же Вера зовут. Вот. Он сразу имя мое назвал. Хотите забрать? У вас есть буквально до 2 часов ночи попасть в Хмельницк и забрать его. Ніч проти суботи, 5 грудня, Віра пробігала у Хмельницькому у пошуках сина. Розповідає, при цьому переказала на картку шантажистів 1500 гривень. Минуло більше 2 тижнів, як Давид пішов з дому. Його фото поліція розмістила на всіх станціях і вокзалах. Хлопець оголошений в розшук. З отриманої за цей час інформації правоохоронці зробили висновок. Юнак тяжко пережив переїзд у сільську місцевість, тож вирушив шукати кращої долі. Неодноразово сказував, що хоче жити в Києві. Неодноразово також мати підтверджує, що він звертався до неї, мама, давай переїдемо опять в Київ. Мати пояснила, що як ми можемо їхати опять в Київ, де були людей, опять обмежувати якось цих людей, якщо нам був куплений будинок в цьому селі. Ми мусимо тут же жити. Шанс на те, щоб життя 15-річного хлопця, який мріє досягти успіху, змінилося на краще, вже випадав, кажуть у селі. Хлопця запрошували навчатися за кордоном.
Минулого року приїжджали з Польщі, хотіли його взяти якби на навчання, і ми от рекомендували, щоб він йшов через те, що, наприклад, в ліцеї, може, в Польщі йому б краще було б, як в цих умовах, які він зараз знаходиться, тим більше дитина талановита, могла би десь навчатися, може, це його і знайшов би десь себе в житті. Але мама не дозволила йому туди їхати, він залишився ходити до школи. Не підтвердилися під час розслідування і скарги родини Журавльових про вороже ставлення, приниження і побиття з боку місцевих мешканців і однокласників Давида. Сумніваються правоохоронці і в тому, що хлопця хтось викрав. Ніяких викрадачів не існує. Давид пішов з дому самостійно. Встановлена жінка в місті Волочиську, якій він здавав горіхи і отримав за це кошти для того, щоб мати собі на дорогу. Було встановлено жінку, яка також була проводником і бачила Давида в електричці, яка їхала на Жмеринку. У поліції кажуть, шантажувати матір зниклого хлопця можуть і так звані інтернетні шахраї. У такий спосіб вони могли скористатися інформацією про розшук Давида. Хлопця продовжують шукати, а родичі сподіваються на його повернення додому. Анна Михайловська, Юрій Чорний з Волочиського району для інформаційного випуску.